Як правильно харчуватись, що робити для підтримки здорового вигляду, якій їжі надавати перевагу. Про це та не тільки під час чергового семінару розповіла віце-президент Асоціації дієтологів України, досвідчений хірург Оксана Скиталінська. Якщо хочете гарно виглядати, то дивіться наступний матеріал. Хочете бути стрункими? Дієта не вихід. Ось головна порада від дієтолога Оксани Скиталінської. Лише правильне харчування, фізичні навантаження і якомога менше стресів – запорука стрункої фігури, запевняє дієтолог. Майже 70% нашого здоров'я залежить від нашого способу життя і, зокрема, від того, що ми їмо. Якщо ми їмо багато їжі, дуже великі порції, якщо ми їмо багато солодощів у різному вигляді, у вигляді тістечок, солодких напоїв, цукерок, якщо ми їмо жирну їжу, смажену, копчену, і при цьому ми майже взагалі не рухаємося, ми пізно лягаємо спати, ми куримо, то можна сказати, що навіть якщо у нас генетично дуже хороша спадковість, то, на жаль, вона буде зовсім перекрита, і в нас раніше чи пізніше, швидше за все раніше, з'являться порушення здоров'я, появляться якісь хвороби. Щоб бути здоровим, варто жити так, як наші предки. Їсти органічну їжу, тобто таку, яка є в природі. Засинати і прокидатись в один час. Також дуже важливо фізичні навантаження. Це не обов'язково абонемент у спортзалі, можна просто прогулюватись містом, розповідає Оксана Скиталінська. Те, що було в наших бабусі, наших дідусів, було дуже багато правильного. По-перше, в них був режим дня, режим життя. Вони рано лягали спати, вони рано вставали, вони багато працювали, вони рухалися фізично, вони їли натуральну їжу. Якщо хліб, то це був хліб, який був на жорнах змелений, досить грубий. Якщо це були овочі, це були ті овочі сезонні, які вони вживали. Вони не часто вживали м'ясо, вони їли більше молочну рослинну їжу, яєчну їжу. Оксана Скиталінська радить цілком відмовитись від цукру, адже він додає не лише зайвих сантиметрів на талії, а й пришвидшує старіння організму. А якщо дуже захочеться солодкого, то краще їсти мед чи фрукти. Проте і цим зловживати не рекомендує. Цукор старить наш організм. Він робить наші тканини жорсткими, нееластичними. М'язи робить такими цупкими, серцю важко скорочуватися, в м'язах виникає болі, організм швидше старіє і зношується. Більше того, коли людина вживає надмірно цукру, у неї збільшується ризик в старшому віці отримати ракові захворювання. Звернути увагу треба і на вживання води. Прокинувшись, випийте склянку теплої води. Не зашкодить вода і за півгодини до прийому їжі та перед сном. Вода має бути, але вона, знову ж таки, все має бути золота середина. Склянка теплої водички після сну, склянка водички за півгодини до їжі. І може бути ще трошечки, пів склянки там водички може випити до сну. І все. Якщо кажуть, що треба розрахувати свою ідеальну кількість води, це приблизно 30 мл. На кілограм ідеальної маси тіла, не просто маси тіла, бо якщо у нас 120 кілограмів ваги, ми не можемо випити півдра ідеальної маси тіла. Але найкраще орієнтуватись на колір сечі, вона має бути світло-солом'яна. Оксана Скиталінська – лікар-дієтолог, віце-президент Асоціації дієтологів України, засновниця Центру здорового харчування 100 років. Часто проводить семінари та тренінги для усіх, кому небайдуже власне здоров'я. До Івано-Франківська дієтолог приїхала на запрошення родини з Тернополя Тараса та Ірини Демкури. А зустріч організували коломияни – сім'я Філіковських. Основні правила здоров'я. Перше – менше стресів, позитивніше ставитися до життя. Можливо, це віра, кому як. По-друге, лягати, спати і харчуватись приблизно в один і той же час, тому що тоді відновлюється наш організм, він повільніше старіє. По-третє, вживати максимально натуральну їжу, тобто не перероблену. Овочі сезонні, яйця, м'ясо, бобові. Можливо, постити двічі на тиждень, це дуже добре. Обов'язково рухатися. Це не має бути дорогий спортзал, дорога спортивна форма. Просто беріть, вдягніть зручне взуття, штани і просто ідіть і гуляйте. Щодня хоча б годину проходьте, ви будете здорові.